На всеукраїнських змаганнях спортивне село вперше за 16 років не дорахувалось учасників. Організатори кажуть, запрошували всі області. Навіть місцем проведення для зручності обрали Вінницю, яка знаходиться в самому серці України. Але учасників з Донеччини та Криму так і не дочекались. Надіялися, що їх пропустять, але їм заздалегідь сказали, що не готуйтесь, ми вас туди не пропустимо, а якщо ви поїдете, то назад вже можете не вертатися. Натомість збірна Луганщини на змаганнях в повному складі. Говорять, рішення їхати приймали в останній день. У нас район знаходиться на українській території. Єдине розписання поїздів, паспортний режим, вот простий. А в остальному, в сравнении со всей остальной историей, это было хорошее. Не вагаючись, на сільську спартакіаду поїхав житомирянин Олексій Остапчук. Одразу ж після чемпіонату світу з гірьового спорту, який проходив у Гамбурзі. Там українська збірна виборола бронзу. Хоч і навантажений попередніми змаганнями, Олександр показує результати, від яких зал аплодує стоячи. Моє рідне село, в якому я народився, в якому я живу. От, тому, якби... Там на мене розраховують, я ж не можу підвести своє рідне село, тому, як бачите, я тут. Під час чемпіонату, що тривав 2 дні, селяни виборювали першість у мініфутболі, настінному тенісі, шашках, гірьовому спорті, перетягуванні канату та волейболі. Перемогла команда села Солонки з Львівщини. Вадим Потатуй, Вадим Інджиєвський, телеканал «Віта».